176-й день російського терору. Ніч на 18 серпня для харків'ян увійде в історію кривавою сторінкою. Після 21-ї години вечора російська ракета, ймовірно «Іскандер», влучила у триповерховий житловий будинок в Салтівському районі, повідомляють у штабі оборони. Будинок повністю зруйнований. Сталася масштабна пожежа. Під завалами загинуло 7 мирних людей, 17 поранені, в тому числі 11-річна дитина. Осторожно, осторожно, держи. Такому удару по Салтовке, по жилому дому, нет никакого оправдания. Это не военная цель. Это акт устрашения, геноцида. Это настоящий фашизм. Не забудем и не простим. Никогда. Все ранены в больницах, где им оказывают всю необходимую помощь. Они обеспечены всеми необходимыми медикаментами. Всем, кто остался без крова после этого жесточайшего обстрела, уже предоставлено жилье. І це був не останній підступний удар. Близько 5-ї ранку одна з 8 випущених з Білгорода ракет в напрямку Харкова зруйнувала 4-поверховий гуртожиток в Слобідському районі. За даними прокуратури, 2 ракети влучили по приміщенню трамвайного депо. Пошкоджено ремонтний цех та гуртожиток, які стояли впритул один до одного. Ще одна ворожа ракета влучила у нежитлову будівлю у цьому ж районі, що призвело до її повного руйнування. 3 жителів гуртожитку у Слобідському районі Харкова загинуло. Ще 18 поранено. Серед них 13-річний хлопчик та дівчинка. Станом на цей час тривають рятувальні роботи. Дані по постраждалим оновлюються. Масштабні руйнування через влучання ракет зафіксовані і в Холодногірському районі. В Холодногорском районе после обстрела очень крупный пожар. Его площадь более 4500 квадратных метров. Горит административное здание. По словам руководства Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, началось его обрушение. Также в огне около полутора десятка машин у этого здания. Рятувальні операції на місцях влучання ще тривають. Остаточні наслідки встановлюються. Бив ворог і по області. Близько 4-ї ранку ворог завдав ракетного удару по місту Красноград. Зруйновані житлові будинки. Більше 10 будинків пошкоджено. 2 мирних мешканців загинули. 2 отримали поранення. Серед них дитина 12 років. За інформацією рятувальників, цієї доби 6 пожеж на Харківщині виникло через влучання ворожих снарядів. Пожежі, спричинені обстрілами, трапились в Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області, а також у Холодногірському та Салтівському районах Харкова. В результаті обстрілів були зруйновані та пошкоджені багатоповерхові та приватні житлові будинки, гуртожиток та будинок культури у Холодногірському районі Харкова. На лінії зіткнення тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Усі попередні спроби ворога йти у наступ завершилися відступами і втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія. Ввечері 17 серпня близько пів на 10 у Салтівському районі Харкова сталася одна із найтрагічніших для регіону подій. Російська ракета влучила прямо у гуртожиток для людей із порушенням слуху. За даними ХОВА, під завалами загинули 7 людей, 17 поранені, в тому числі і маленька дівчинка. Триповерхова будівля мала дерев'яні перекриття. Займання відбулось практично одразу і охопило близько 600 квадратних метрів. Близько опівночі пожежу локалізовано рятувальниками. У гуртожитку жили звичайні мирні люди Харкова, які готувались до сну. Осторожно, осторожно, держи. Не бойся. Держитесь, не бойтесь, не бойтесь. Что-то там еще есть? Да, да. Где женщина? Я тут. Кому ще допомога нужна? Жодних військових формувань воєнних об'єктів поруч не було. Розбір завалів та пошук людей під ними триває зараз. Щодо типу озброєння, то
Скоріше за все, це була крилата ракета. Щодо будівлі, то це трьохповерхова будівля житлова, це гуртожиток для людей, які мали ваду слуху. Щодо того, яка кількість знаходилася всередині, то попередньо декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети. Це приблизно там від 20 до 40 людей. Можливо, в діях російської армії є як аспекти залякування, так не виключаю аспекти того, що, можливо, це черговий раз вони не влучили туди, куди вони хотіли. Від цього не легше, адже гинуть мирні люди. Прокурорами буде внесено кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни, оскільки від обстрілів російської армії черговий раз загинули мирні люди. Слідчі обласної прокуратури також фіксують і інші докази. Все, що необхідно надати як свідоцтво для Гааги про тяжкий воєнний злочин. В подальшому ці докази будуть використовуватися у міжнародному кримінальному суді для того, аби довести вину Росії у вбивстві мирних людей та аби заставити Росію виплатити репарації та зафіксувати злочинні дії посадових осіб, саме військовослужбовців, які приймають рішення щодо обстрілів мирних кварталів міста Харкова та інших міст України. На трагедію відреагував і президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Коли чуєш про Харківську Салтівку, це знову біль. Біль за всю Україну. Біль за Харків. Ракетний удар. По гуртожитку. Будівля вщент зруйнована. Підлий і цинічний удар по цивільних, що не має жодного виправдання і демонструє безсилля агресора. Не пробачимо. Помстимося. За інформацією мера Харкова Ігоря Терехова, всі постраждалі наразі знаходяться у медзакладах та отримують необхідну допомогу і лікування. А тим, хто залишився без житла, місто вже надало новий прихисток. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харківські звістя. Российские агрессоры, знаете, не подлежит выразить словами слезы горя людей, люди, которые потеряли здесь своего коллегу и только что еще обнаружили фрагменты тела человека. Поэтому, конечно, это ужас, который творит российские агрессоры с городом Харькова, с нами, как с Украиной. И как это можно расценивать? Это преступление перед человечеством, перед людьми на самом деле. Поэтому много людей, которые ранены, сейчас уже обнаружили, считайте, 8 погибших людей, 17 человек, которые ранены, доставлены в госпиталь, в больницу. Сейчас разбираем завалы, которые есть. Не исключаю, что еще есть люди, к сожалению. Я благодарен абсолютно всем людям, нашим коммунальным службам, нашим учителям. Они пришли здесь, их коллега жил, за то, что, во-первых, пришли, и за то, что мы все вместе. И могу вам сказать абсолютно однозначно, что волю харьковчан российским агрессорам не сломать. Размещаем людей, обеспечиваем всем необходимым, в том числе и вещами. Очень много под завалами
документов пропало, будем восстанавливать документы, но будем уделять максимум внимания, потому что, знаете, Харьков – это одна сильно дружная семья. Сегодня порядка 10 человек, которые нужно разместить. А вообще, если говорить в целом о Харькове, то 150 тысяч человек осталось без крова над головой. Это жахливо, это страшно. И, безперечно, перебуваючи в столице, ты такого не відчуваєш, ти не відчуваєш цього жахіття, ти не відчуваєш цієї небезпеки, ти не відчуваєш війни. І багато наших співгромадян, вони, на жаль, вже відчувають себе в мирі. І це неправильно, поки триває війна. Тому от в такі хвилини ти розумієш, наскільки ще багато треба зробити для перемоги. І наскільки ворог близько, і наскільки війна все ще в нашому житті. Ми розуміємо, що це теж дуже важливо, і відбудовувати міста, і розселяти людей. Ми будемо обов'язково, це також на пріоритеті, це також є військовими видатками нашими. Щодня Харків обстрілюють, і кожен прильот – це зруйнована будівля. На сьогодні вже 150 тисяч харків'ян залишились без житла, говорить мер міста Ігор Терехов. А скоро зима, і люди повинні десь жити, якось існувати. Наша задача сьогодні – обезпечити їм жилищні умови. Ми беремо общежитие, переселяємо в общежитие цих людей. И сегодня вот буквально я закончил совещание со многими фондами, международными организациями. Мы рассматривали, как мы вместе будем готовить Харьков к зиме. Прийдешній осінньо-зимовий період – виклик для Харкова, вважає мер. Такого складного опалювального сезону місто ще не бачило, зауважує Ігор Терехов. Але виклик прийнято. Росіянам не вдасться зламати Харків. Місто впорається, харків'яни будуть з теплом. Мы вместе со многими фондами, международными организациями сегодня рассматривали вопрос отопления, вопрос подготовки к отопительному сезону, потому что мы понимаем, что российские агрессоры, они же целенаправленно убивают нам инфраструктуру. Они же целенаправленно хотят, чтобы харьковчане замерзли в отопительный сезон. Наша задача выдержать это. Наша задача выдержать и пройти отопительный сезон. Цей найскладніший зимовий період Харків переживе з теплом, впевнений мер. Для цього докладається максимум зусиль. А напрацьований досвід стане корисним для майбутніх років. Яна Біляєва, Харківські звісті. Більше 4 тисяч частково або повністю зруйнованих житлових будинків, сотні знищених шкіл і дитсадків, близько 50 потрощених медзакладів, соцустанов та адмінбудівель. І це лише попередні дані щодо результатів російської агресії у Харкові. Ворожі війська регулярно обстрілюють комунікації, перебивають теплопроводи, руйнують котельні та ТЕЦ. Тож, одне із головних питань наразі – підготовка до холодів і опалювального сезону. У цьому Харкову допомагатимуть міжнародні партнери, тож представники зарубіжних фондів разом із мером Ігорем Тереховим зібралися на спільній нараді, аби з'ясувати, що і в яких обсягах потрібно першочергово, а також як співпрацюватимуть у подальшому. Що стосується зими, ми будемо займатися поширенням обігрівачів та палива. Що стосується ремонту будинків, ми також будемо працювати з партнерами та вирішувати, як ми зможемо працювати щодо цього. Крім того, щодо покращення умов у центрах колективного проживання, гуртожитків тощо. Ми сподіваємося, що ми отримаємо більше інформації, що ще потрібно, аби можна було розставити пріоритети згідно ваших потреб. Ігор Терехов констатує, цьогорічна зима буде найскладнішою за всю історію міста. Якщо у частини харків'ян можуть бути проблеми з опаленням і утепленням квартир, то 150 тисячам людей взагалі немає де жити. Тож необхідно обладнати місця, де вимушені переселенці зможуть оселитися взимку, а також вирішити проблему з потрощеними вікнами, вибитими дверима та постраждалими будинками, у яких досі мешкають люди, додає мер. Нам нужно, чтобы харьковчане не замерзли.
не умерли от морозов. Последние обстрелы показывают, что бомбят и разрушают целенаправленно инфраструктуру харьковских тепловых сетей. Это ТЭЦы, это котельные, это трубопроводы, по которым подается тепло. И, конечно, от того, как мы подготовимся к отопительному сезону, от того, как мы будем действовать во время обстрелов в период отопительного сезона, зависит очень многое. Планується, що взимку активно допомагатимуть і волонтери. Йдеться про розбір завалів і забезпечення мешканців гуманітарною допомогою. У свою чергу, представники міжнародних фондів із Франції, Чехії та Швейцарії запевнили, що розпочнуть підготовку Харкова до холодів уже найближчим часом. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Юрій Бабикін. Харківські звісті. Безоплатне надання програмного забезпечення, IT-сервісів, а також допомога в післявоєнному відновленні міста. Усе це Харків отримуватиме від компанії-партнера IBM. Відповідний меморандум про співпрацю між нею та Харківською міськрадою вже укладений. Як відзначив мер Ігор Терехов, наразі для міста вкрай важлива допомога від надійних партнерів, із якими вдасться працювати довгостроково та обмінюватися досвідом, технологіями і підвищувати якість надання цифрових послуг для харків'ян. У свою чергу представники компанії підкреслили, що готові допомагати місту всім необхідним, поки Україна боротиметься з російським агресором. Зараз ми займаємося тим, що імплементуємо програмне забезпечення для управління активами, об'єктами і ресурсами в сфері житлово-комунального господарства. Ведь тотальное разрушение жилого фонда и городской инфраструктуры привели к тому, что нам нужно просчитать все расходы, связанные с восстановлением, ремонтами и реконструкцией и жилого фонда, и объектов инфраструктуры. Сегодня мы сделаем еще один шаг в будущее. Это соглашение предусматривает наше дальнейшее сотрудничество в процессах послевоєнного восстановлення міста Харкова. Благодаря вам і другим нашим міжнародним партнерам ми привлечемо передовий опит і відстроїмо наш міст. Загалом, за попередніми даними, внаслідок ворожих обстрілів у Харкові зруйновано близько 4 тисяч житлових будинків, сотні шкіл і дитсадочків. Також постраждали медзаклади, адмінбудівлі та соцустанови. Без житла, додав Терехов, залишилися близько 150 тисяч містян. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Харківські звісті. Про мирне життя мешканці цього мікрорайону, що на Салтівці, знову забули. Наче все стихло, тішили себе всередині люди, як знов почалося. Кілька днів поспіль їх стало засипати снарядами. Не только испугались, а мы все залетели под холодильник на коридоре. Ну, что тот холодильник, конечно, поможет. Но со страху, мы не знаем, внучка у меня залетела в туалет. Говорит, тут свет хоть включишь, хоть не страшно. Так бахнуло, что просто думала, что и нас не будет. Честно, прямо вот так вот, как вроде вот перед окнами. Понимаете? Вот. Страх Господня, такое пережить, конечно, не приведи Господь. И за что? За что нам вот это вот все, скажите, пожалуйста? Чем вы ими виноваты? Внутри хотим жить. И страх вот этот вот за внуков, за детей, что оно будет и как оно будет. Ну, в чем я виновата, допустим, мои дети, мои внуки, что нам такая жизнь вот. Думаю, лето идет, будем на огородах, понимаете, будем ходить в парк, будем ходить, внуков водить. А сейчас же все закрыто, вот городок разбомбили. Ну, и куда? Я ее приведу, а там бахнет и все, и что? Это было громко так, что вообще кричала караул. Уже было страшно. Як от я сьогодні нічого не спала.
стерегла, сиділа коло порога в коридорі, піднятися не могла. У мене ноги вільні. Піднятися не могла. І одна я у квартирі. Ну що я вам можу сказати? Горе, да і все. Это было очень громко, причем это второй раз за день было. Первый раз в 5 часов я вот так под подъездом лежал, а вчера в 9, там с чем-то около 10, как раз только из ванны выходил, лупануло так, что просто звон, это кошмар какой-то. Очень сильно, очень громко, причем я удивляюсь, перед этим как там детей не было на площадке, обычно они там сидели. Как их вообще никого не побило. Просто ужас. Сволочи они. Просто пустота какая-то внутри. Сколько прожил, зарабатывал. И все это сейчас теперь просто под ноль. Все, трое стариков у меня, которые почти не ходят. Сейчас и так все деньги уходят на лекарства, на все. И сейчас вот это вот еще, как оно к зиме это все будет потом выглядеть. В результате обстрела пострадало больше 15 деревьев, которые взяли на себя часть осколков, которые прямиком попали в землю. Сейчас занимаемся распилом поврежденных и упавших деревьев. Бригади комунального підприємства «Шлях Рембут» ремонтують проїжджу частину на вулиці Морозова та провулку Мечникова, а також усувають наслідки обстрілу на Натечинській набережній. Крім того, робітники наносять розмітку на вулиці Балакирєва та ліквідують місця розриття по вулиці Москалівській, вулиці Великій Гончарівській та проспекті Петра Григоренка. У свою чергу на перетині проспекту Героїв Сталінграда та проспекту Льва Ландау комунальники ремонтують дощеприймальний колодязь, а по вулиці Саратовській прочищають вхідний оголовок пускної труби грейфером. Роботу виконують бригади комунального підприємства, комплекс з експлуатації об'єктів водозниження та зливової каналізації. На даний мікрорайон було 2 прильоти. После последствий взрыва выбило окна и разорвало балконные рамы. Сейчас работает несколько бригад. Устраняем повреждения и зашиваем окна. Работы очень много. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські звістя.